Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, о цій порі новини. У студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про події середи дивіться просто зараз. Увага, перевірка на дорогах. До травня на Дніпропетровщині інспектори патрульної поліції перевірятимуть стан місцевих шляхів. Медиків Дніпропетровщини вчать вакцинувати новим препаратом. На тренінг зібрали 40 лікарів та медсестер мобільних бригад, які проводять щеплення. Зелена алея пам'яті. Поблизу наукової бібліотеки ДНУ висадили 30 горобин в пам'ять про Миколу Полякова, ректора, який керував університетом 22 роки. Монетки, сережки, голки, зубні щитки. Щотижня в обласній дитячій лікарні рятують 2-3 маленьких пацієнтів, які проковтнули чужорідні предмети. Танцюють, співають та малюють. У мистецьких закладах Кам'янського навчаються майже 2000 обдарованих дітей. І про це та інше більш детально. Перевіряють дороги. З квітня до травня інспектори безпеки дорожнього руху патрульної поліції Дніпропетровщини перевіряють, аби на трасах та вулицях регіону не було вибоїн. Де побачили ями, відсутність освітлення чи дорожньої розмітки, складають протоколи. І змушують відповідальних за ці ділянки латати асфальт. На одній з перевірок була і наша Галина Гусак. Цю дорогу зробили 42 роки тому. Відтоді вона не знала капітального ремонту, каже мешканка Новоолександрівки Тетяна Бухтіярова. Тож уся у ямах вже з рік. Через це було тут і ДТП, пригадує жінка. Як скакує велика машина 40-тонна або 60-тонна, тут це ж дорога обласного значення, і окружна з окружною їдуть сюди. І як гепне, що в мене потолок дрижить. Нині сюди навідалися інспектори безпеки дорожнього руху патрульної поліції. Ями, кажуть, сантиметрів по 8 завглибшки. Буде винесена постанова відносно посадової особи відповідальної за утримання даної ділянки дороги. І видано припис щодо необхідності здійснення ремонту на ній та нанесення дорожньої розмітки. Це залізничний переїзд у Сурсько-Литовському. Тут інспектори перевірили дорожню розмітку. Валентин Олегович, відпусти мені, будь ласка, цю рулетку. Вимірили стовп. Висота 2 метри 15 сантиметрів. Знак знаходиться на висоті допустимій. Порушень не знайшли. Є невеличкі недоліки, але вони знаходяться в допустимій похибці. Так, траси та вулиці Дніпропетровщини перевірятимуть до початку травня. Тож скаржитися на погані дороги можна у відділ безпеки дорожнього руху патрульної поліції області або одразу у міській, селищній чи сільській ради. Галина Гусак, Роман Вишинов, Open News, телеканал «Відкритий». Кнопка безпеки. На проспекті Гагаріна, 72, поблизу університету Гончара, модернізували світлофор. Там встановили кнопку виклику зеленого сигналу для пішоходів. Про це неодноразово просили водії, пояснюють комунальники. На цій ділянці, як правило, невисока кількість пішоходів, але в час пік їхній потік зростає. Встановлюють такі кнопки лише там, де інтенсивний рух. Зараз у Дніпрі 22 такі ділянки, а загалом в місті 214 світлофорних об'єктів. Очікуємо, інтенсивність рухання транспорту повиситься тут до 20%. Тому що проход працює нерегулярно, пішохідний переход. Тобто утром, вечором, коли студенти йдуть. Остальне час водителю приходиться чекати на пустому переході. Разом з військовими вони зупинили агресора. У квітні в Україні відзначають 7-му річницю створення добровольчих батальйонів територіального захисту. Зокрема, сьогодні день народження добровольчого підрозділу «Дніпро-1». Спершу добробатівці забезпечували порядок на території нашого регіону та прилеглих районів Донеччини. Потім з військовослужбовцями охороняли блокпости, брали участь у звільненні населених пунктів. У боротьбі за незалежність загинув 31 боєць полку, чимало дніпрян-добровольців і серед зниклих безвісти. Родичі тих, хто пропав в зоні бойових дій на Сході, цієї п'ятниці вийдуть на Алею Героїв.
Так хочуть нагадати землякам і всім українцям, що доля багатьох воїнів і досі невідома, а вдома на будь-яку звістку про них чекають дружини і матері. Задля розшуку своїх близьких вони створили перший в Україні пошуковий сайт. За дві тижні нам обратилось 4 чоловіка. Вот вчера обратился 5-й человек, то есть двое из них это с оккупированной территории Луганской области. И мы рассчитываем на то, что ребята, которые пропали, о судьбе которых ничего не известно, вдруг до них дойдет новость о том, что они есть, они не пропали. Они есть, их ждут, они есть в книге «Надежды». В Україні за останні 24 години підтвердили понад 14 тисяч нових випадків COVID-19. Одужали більше як 12 тисяч людей. Найбільше заражених у столиці – Харківській, Львівській, Одеській та Полтавській областях. На сьогодні в червоній зоні 12 областей країни. Із 15 квітня до списку додалася і Полтавщина. В жовтій зоні наразі 3 регіони. Вже два тижні, як в обласній дитячій лікарні відкрився центр для лікування дітей, хворих на ковід. Наразі відділення заповнене вщент. Там 10 пацієнтів від 1 до 17 років. Один з них у край важкому стані на апараті штучної вентиляції легень. Лікують маленьких пацієнтів 10 спеціалістів. У лікарні кажуть, для боротьби з коронавірусом мають усе необхідне і в разі потреби готові приймати хворих не лише із Дніпропетровщини, але й із сусідніх регіонів. Незабаром планують вдвічі збільшити кількість місць у ковід-центрі. Последняя тенденция месяца – это увеличение именно госпитализации детского населения. Если раньше это было до 100 за сутки, то сейчас и 600, и иногда за 700 даже переваливает. Участились сложные случаи, там, где нужно непосредственно участие хирурга, участие онколога, поэтому было принято решение о создании такого центра. 606 захворіли, 500 подолали коронавірус за попередню добу на Дніпропетровщині. Загалом на корону в регіоні хворіють понад 22 тисячі людей, з них більше як 3 тисячі лікуються на стаціонарі. Майже 3 тисячі на апаратах ШВЛ. За останній тиждень збільшилося і число медзакладів, де лікарюють ковідних пацієнтів. Ще по одній лікарні відкрили у Кривому Розі, Кам'янському та Марганці. Це додаткові 320 ліжок. Триває в області і вакцинація. Нація продовжують щепити медиків, людей 80+, соцпрацівників, а також напередодні Великодніх свят розпочали імунізацію священнослужителів. Загалом в регіоні вже вакцинували понад 32 тисячі мешканців. Після першого щеплення через 3 місяці ми почнемо друге щеплення. Хочу ще сказати, що сьогодні до області надійде друга партія вакцин. Це будуть вакцини китайського виробника CoronaVac. Ми отримаємо 11 560 доз вакцин. Ця вакцина буде розподілена одразу на два щеплення. Ще дві вакцини від COVID-19 незабаром прибудуть на Дніпропетровщину. Це китайський препарат CoronaVac та американський Pfizer. Тож фахівців готують працювати з новими ліками. Для цього в обласній дитячій лікарні організували семінар для медпрацівників. Як мобільні бригади Дніпропетровщини вчать вакцинувати новими препаратами, розкажуть наші журналісти. Это у нас коробка безопасной утилизации, перчатки. Да, в сумке холодильник у нас лежат 4 элемента подготовленных вместе с градусником. Как размораживать и готовить элементы, сейчас я вам расскажу. Так в обласній дитячій лікарні розпочався семінар-тренінг для медичних працівників Дніпропетровщини. Слухачі – лікарі і медичні сестри. Їх вчать правильно вакцинувати пацієнта в екстрених умовах. Для проведення імунізації на озброєння мобільної бригади – аптечка для невідкладної допомоги, 2 термосумки, 2 комплекти холодових елементів, вакцина і шприци для її введення. Важливо, ми набираємо і вводимо вакцину одною іглою. Иголку здесь мы не оставляем, чтобы не было контаминации. Вот мы открыли, здесь две иголки. Чтобы не путаться, одну иголку выбросили. Серед тренерів на семінарі і Тетяна Байдала. Вона раніше пройшла спеціальний вишкіл у Києві. Зараз ділиться з колегами отриманими знаннями. В даному випадку ми розповідаємо про вакцину AstraZeneca CovidShield. Флакон состоїть із 5 мл.
Он рассчитан на 10 доз, на 10 человек. Вводим мы 0,5 мл в дельтовидную мышцу внутримышечно. І обов'язково наблюдення за пацієнтом в течение 30 минут. Приїхав на навчання з вакцинації і Володимир Гончаров. Він вже 6 років працює сімейним лікарем у Васильківському районі. Чоловік зізнається, отримав багато цінної інформації і корисних порад. Зокрема, як робити повторну вакцинацію. Саме головне, що було розглянуті проблеми щодо анафілактичних реакцій, які можуть бути при вакцинації. Щоб лікар чи медсестра була готова провести нужні дії для забезпечення здоров'я, благополуччя пацієнта після проведення вакцинації. На Дніпропетровщині вже місяць щеплять від коронавірусу препаратом Covishield індійського виробництва. Регіон отримав 35 тисяч доз. Найближчими днями прибуде перша партія вакцини китайського виробництва CoronaVac – понад 11,5 тисяч доз. А згодом надійде і американська Pfizer. Кожній треба створити свої умови зберігання з певним температурним режимом. У вакцини CoronaVac, яка буде заходити завтра, такі ж условия хранения, тоже температурный режим плюс 2, плюс 8. Единственное отличие, она однодозная. Там, если вакцина AstraZeneca в флаконе 10 доз содержит, то CoronaVac флакон на одну дозу. Вакцина Pfizer, которая ожидается в Украине, там чуть-чуть другие условия хранения. Она должна на уровне областного склада храниться при температуре минус 70 градусов. И будут созданы такие условия для ее хранения. Семінар-тренінг для медиків мобільних бригад дводенний. Загалом навчання пройдуть 40 людей. По завершенню курсів лікарі матимуть необхідні знання, щоб щепити пацієнтів одразу трьома вакцинами від COVID. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, ОПА-Ньюс, телеканал «Відкритий». Через пандемію випускників шкіл звільнили цьогоріч від державної підсумкової атестації. Відповідний закон ухвалила Верховна Рада України. За це проголосували 298 народних обранців. Крім того, учні 11 класів за власним бажанням можуть пройти державну підсумкову атестацію у формі зовнішнього незалежного оцінювання. А ось ЗНО відбудеться за планом, незалежно від того, яка епідеміологічна ситуація у регіоні, повідомляють у Міносвіти. На вступні випробування вже зареєструвалися майже 400 тисяч учасників. Натомість випускники, які не планують вступати цього року до вишів, можуть скласти ДПА у школі і не приходити на ЗНО. Це дозволить зменшити на 15-20% кількість людей у пунктах тестування та скоротити ризик зараження коронавірусом. Тягнуть до рота все, що потрапляє в поле зору і опиняються в руках медиків. Практично щотижня в обласній дитячій лікарні рятують 2-3 маленьких пацієнтів, які проковтнули чужорідні предмети. З їхнього організму що тільки не дістають. І монетки, і сережки, і голки, і навіть зубні щітки. Але найстрашніше – це магніти, що загрожують серйозними ускладненнями, кажуть лікарі. Тож, щоб вберегти допитливих чад, батькам радять дивитися в обидва. Данилкові лише 2 рочки з лишком. Втримати його на місці хоч 15 хвилин – справа не з легких, кажуть батьки. Він просто невгамовний. Дослідник в ньому прокинувся десь у 8 місяців, коли почав повзати. Відтоді сина не зупинити, розповідає тато. І все, що потрапляє в руки, малий намагається спробувати на зуб. Характер в нього вже відчувається, тож пильнують за ним в 4 ока, зізнається мама хлопчика. Завдання тут дитина, який потребує дуже багато уваги. Майже все з моє свободне час посвячається йому. Головне – переключати постійно на его внимание, постоянно что-то придумывать, фантазировать. То мы читаем, то мы рисуем, то еще что-то. Нужно постоянно придумывать, потому что он не любит однообразие, ему нужно все разное, постоянно все новое. Однак тримати руку на пульсі виходить не завжди і не у всіх. Досить на мить відволіктися і малеча на лікарняному ліжку. Чужорідні предмети, які ковтають діти, опиняються у стравоході, кишківнику і дихальній системі. Найбільш вразливий вік – від 7 місяців до 6 років, кажуть медики. Допитлива малеча знайомиться зі світом, проте оцінити небезпеку не може. Цей хлопчик проковтнув свисток. Завідувач ендоскопічного центру обласної дитячої лікарні за кілька десятиліть назбирав сотні історій подібних цій. Каже, мають багату колекцію вилучених речей. Монетки, сережки, частини іграшок, голки, ланцюжки, батарейки і навіть зубні щітки. Сергій щодро пам'ятає випадок з дармовисом у вигляді карти України. Каже, поки батьки збиралися у відпустку, дитина проковтнула 3-сантиметровий сувенір. Якщо це народне тіло з гладкими краями, звісно, його трохи видаляють.
органы тяжелее удалять, это инородные тела, которые острые. Почему? Потому что часто может быть перфорация пищевода, то есть разрыв того или иного органа при извлечении. Длинные инородные тела, такие как у нас были из опыта, это зубные щетки. Дві зубні щотки ми удалили у дівчинки. Металеві предмети добре видно на рентгені, натомість місце знаходження пластику визначити важко. А найстрашніше, говорять медики, коли діти ковтають магніти. Всередині організму вони притягуються і роблять дірку у кишківнику, що призводить до важких ускладнень. На Дніпропетровщині спеціалізовану допомогу надають в обласній дитячій лікарні. В прошлом году за деньги в області в больницу була закуплена саме сучасна ендоскопічна установка для того, щоб иметь возможность проводить бронхогастроскопии с фиксацией изображения на экране, с манипуляторами, со специальными устройствами, которые позволяют извлечь инородные тела. Торік в обласній дитячій лікарні вилучили чужорідні предмети десь у 8 десятків дітей із Дніпропетровської, Донецької і Луганської областей. Причому, акцентують медики, під час локдауну число маленьких пацієнтів, які ковтають дрібні предмети, зросло. Альона Вітрова, Олександр Вернигоров, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Кинули помирати в кущах. У Кам'янському поліцейські врятували немовля, яке залишили в кущах неподалік залізничної колії. Дитину побачила жінка, яка гуляла неподалік із собакою і повідомила про це поліцейським. Малюк був у поліетиленовому пакеті та брудних пелюшках. Скільки дитина пролежала на холодній землі – невідомо. Поліціянти негайно доставили немовля до пологового будинку. Медики оглянули хлопчика. Від народження йому було кілька годин. Наразі дитині надають меддопомогу, кажуть, її стан стабільний. Правоохоронці проводять всі необхідні заходи, щоб встановити свідків події та знайти матір. Дитинку оглянули медики. Попередній його вік – це десь близько пару годин. Тобто дитина народилася 13 квітня, в день, коли його знайшли. За даним фактом, поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 2 статті 135 Кримінального кодексу України – залишення в небезпеці. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 3 років. Горобинова алея з'явилася в Дніпровському національному університеті. 30 молодих дерев висадили поблизу наукової бібліотеки в пам'ять про Миколу Полякова, який очолював цей виш кілька десятків років. За його керівництва ДНУ став регіональним лідером вищої освіти і одним із кращих класичних університетів України. Колеги кажуть, професор Поляков успішно поєднував наукову та адміністративну роботу з педагогічною діяльністю, видав 20 монографій, 22 навчальні посібники та 3 підручники. Ми багато спілкувалися і офіційно, і неофіційно. Ціню його як людину. І, безусловно, моє найбільше пожелання сьогодні, і треба всім об'єднатися і продвигати славу родного учебного заведення, начальство від Бога. І сьогодні треба все зробити для того, щоб цей університет гремів, щоб випускники і далі прославляли наш город і Україну. І це буде найкраща пам'ять Миколая Вікторовича. Гробина алея, вона буде дуже гарним плодами такими яскравими нам нагадувати про славу нашого видатного ректора, який 22 роки очолював університет. Дійсно зробив потужні кроки з встановлення його в новітній історії, в 20-му сторіччі. Звичайно, ми будемо завжди берегти пам'ять про Миколу Вікторовича, примножувати його справи. Чисте місто. 17 квітня у Дніпрі пройде весняна толока. Її приурочать до Всеукраїнського дня довкілля. До загальноміського прибирання можуть долучитися всі охочі. У міській раді кажуть, необхідним інвентарем забезпечать. Тож містянам із собою треба мати лише захисну маску та піднесений настрій. Порожні пляшки, упаковки від їжі та сухе листя. У сквері імені Клюєва сміття мало не на кожному кроці. Пані Ілона разом з іншими небайдужими жителями Новокодацького району вже 10 років щовесни приводить сквер до ладу. Вийдуть на прибирання й цієї суботи. Парк – це практично в'їзд в город, така пікова точка. Тому хотілося б, щоб люди, які приїжджають в наш город, бачили красоту. Цей сквер мало не єдина зелена територія в цьому районі. Поряд житлові будинки, школа, дитсадки та лікарня. Тож подихати свіжим повітрям сюди щодня приходять десятки людей.
В чем проблема этого сквера? В том, что он находится не на балансе ни в каких коммунальных городских организаций. И его уборкой, его, скажем так, облагораживанием часто приходится заниматься самими жителями нашего района. У міськраді кажуть, загальноміське весняне прибирання відбудеться 17 квітня. Толока в різних куточках Дніпра стартує о 10 годині. Долучитися можуть всі охочі. А паралельно з прибиранням займатимуться й озелененням. Зокрема, у сквері імені Клюєва висадять майже 200 кущів та зо 30 молодих дерев. У міському департаменті екології кажуть, дніпрянам, які прийдуть на суботник, треба мати із собою лише захисну маску. Інвентарем захід буде забезпечено департаментом благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. Граблі, лопати, віники, а також пакети для збирання. Все, що дніпряни зберуть на суботнику, вивезуть на правобережний полігон. У міськраді кажуть, торік під час весняного прибирання наскладували майже 30 тонн сміття. Додаткову інформацію про толоку та як організувати вивезення зібраного городянами непотребу можна дізнатися за телефоном 067 88 104 86. Марія Требушенко, Роман Івашинов, Володимир Туркулець. Open News, телеканал «Відкритий». 500 тисяч гривень на реалізацію ідеї. Громади Дніпропетровщини запрошують долучитися до конкурсу проєктів розвитку. Про це повідомили в обласному департаменті економічного розвитку. Конкурс проєктів «Наша громада» проводять за підтримки програми «USAID Добре». Учасниками можуть стати ОТГ з населенням до 70 тисяч. Заповнити анкету можна на сайті організаторів, додавши до заявки фотовізитку та відеопрезентацію проєктів. Дедлайн подання проєктів – 30 квітня. Журі спершу визначить 26 фіналістів, а до кінця вересня оберуть і переможця. Той отримає півмільйона на втілення проєкту. Танцюють, співають та малюють. У мистецьких закладах Кам'янського навчаються майже 2000 обдарованих дітей. Причетні до їхніх здобутків і талановиті викладачі. Наприклад, Євгенія Гріцева, викладачка мистецької школи номер 5, випустила навчальний посібник із хорового співу. Авторка каже, він унікальний і подібних в Україні поки немає. Бачила музичний підручник і наша Марія Требушенко. Грає на фортепіано 6-річна Ксюша. Вона учениця 1-го класу Кам'янської дитячої мистецької школи номер 5. Незважаючи на свій вік, вона неодноразова призерка міських музичних конкурсів. Але юній музикантці зараз більше подобається співати у хорі. Дуже подобається, там співаємо, ми приспіви розказуємо, скоромовка. Але обдаровані у Кам'янському не лише діти, тут ще й талановиті викладачі. Приміром, Євгенія Гріцева створила навчальний посібник із хорового співу для першачків музичних закладів. Тут пісні, скоромовки, твори для розспівування на основі українських народних пісень, а ще зібрана вокальна та хорова термінологія і навіть дихальні вправи. Усе простою мовою, в ігровій формі та з художніми ілюстраціями, які сприяють кращому запам'ятовуванню. Таких посібників навчальних для дітей немає. Я дуже хочу, щоб діткам подобалось співати, щоб вони були зацікавлені хоровим співом. І виникла така ідея створити навчальний посібник. Авторка каже, її книжка стане в пригоді не лише юним співакам, а й їхнім викладачам. Тут є саме таке необхідне, що дається для учнів першого класу, що вони повинні знати. Тому що перший клас закладається основа, база. Потім дітки удосконалюють свої навички, свої знання. Малеча від музичного підручника в захваті. Цьогоріч 5-та мистецька школа святкує ювілей. Таланти тут народжуються вже 75 років поспіль. Зараз у закладі навчаються понад 300 дітей. Співу та грі на музичних інструментах їх вчать зо 30 викладачів. Ми багато років являємося лідерами по кількості вступників, по кількості учнів, які продовжують навчатися вищих мистецьких навчальних закладів.
Окрім п'ятої школи, у Кам'янському ще 6 закладів мистецької освіти. Приклад того, що ми працюємо в нових напрямках, це визнання наших вихованців на міжнародних, всеукраїнських та обласних регіональних конкурсах. Кожного місяця наші вихованці приносять до міста Кам'янського багато кількість дипломів з перемогами. Загалом у мистецьких закладах Кам'янського нині навчається майже 2000 майбутніх художників, співаків, танцюристів та музикантів. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». З нуля у Дніпрі звели будинок для спортивних федерацій області. Він буде поряд з легкоатлетичним стадіоном та ареною для ігрових видів спорту. Основні будівельні роботи вже закінчили. Лишилось обладнати приміщення. На першому поверсі будинку буде просторий вестибюль із гардеробною зоною, кімната охорони, тренерські та роздягальні. А ще великий конференц-зал на 162 місця. На другому – офісні кабінети для федерації футболу та Олімпійського комітету. Для людей з інвалідністю передбачили окремий заїзд на автостоянку, облаштували пандуси і санвузол. Під одним дахом будуть проводити збори та конференції та плануватись тренування. Так як в країні у нас на сьогодні йде орієнтація на енергоефективність, і цей об'єкт не обійшов стороною. Були примінені технології утеплення внешній кровлі, тобто фасад у нас має вентилюємий фасад з утепленням, остеклення також було предусмотрено максимально можливо для мінімальних втрат тепла. Система отоплення має у нас регулювальну функцію. На цьому поки все. Більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію. Її номер перед вами на екрані 068-123-48-54. Залишайтесь з відкритим, бережіть себе і хай щастить!